10 квітня 2021 року на базі Смілянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 11 відбулося пробне незалежне оцінювання. У пробному незалежному оцінюванні в цьому році прийняли участь 210 учнів. Не з'явилося на пункт 13 учнів. Користуючись нагодою, я хочу подякувати всім, хто був причетний до проведення пробного незалежного оцінювання за відмінну роботу на пункті тестування. Новаціями цього річного пробного ЗНО і взагалі зовнішнього незалежного оцінювання є те, що два таких основних предмети, як українська мова і література, і математика, були розділені на дві частинки. Українську мову і літературу поділено на два навчальних предмети. Це українська мова і література. А математику розділено на профільний рівень і на рівень стандарту. Тобто у учнів було право вибирати, що їм більше подобається і що їм потрібно для вступу в вищі навчальні заклади. Ну а попереду у нас основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання, яка почнеться 21 травня і буде тривати до 15 червня. Ну і наші плани на майбутнє. Це перше – підготовка пунктів тестування до проведення тестування, підбір персоналу, залучення персоналу до роботи, ну і відповідно проведення інструктажу з тими, хто вже брав участь у тестуванні, і навчання з тими, хто залучений вперше.